як і всі українці, я чекаю, коли справа Януковича буде розслідувана. І будуть встановлені реальні обставини організаторів вбивства людей на Майдані. Я думаю, що кожен хоче знати правду. Хто вбивав, хто віддавав команди, через кого загинули Небесна Сотня. Інше питання, що ця справа політизується, це природній процес, бо не може справа колишнього президента, до речі, я автор закону про позбавлення Януковича звання президента. І не може ця справа не бути політичною. Водночас в мене є сумніви в професійності тих, хто веде супровід цієї справи, зокрема в професійній організації роботи Генерального прокурора України Юрія Луценка. Адже ми мали можливість неодноразово пересвідчуватися у його непрофесійності, заангажованості, упередженості, легковажності і зневажливому ставленні до вимог Конституції і закону. Маса відомо фактів, коли по команді Луценка людей сажали в тюрму, висовуючи гучні звинувачення, потім тишком-нишком випускали з тюрми, навіть не вибачалися. Тобто все робиться, на превеликий жаль, правоохоронні органи перетворюються, як я вже сказав, на знаряддя політичної боротьби і на піар інституції. Вони не професіонали, не розуміють, що завдання правоохоронців не піаром займатися, а боротьбою із злочинністю, щоб люди, українці, могли спокійно вночі ходити, чи хоча б у день ходити спокійно, щоб у них з рук сумки не виривали, щоб на них не нападали, щоб їх не розстрілювали, як учора на Подолі, трьох людей розстріляли. Сьогодні напади, кожний день напади, очі мають займатися правоохоронні органи, розкривати злочини, долати злочинність, доводити до суда, наголошую, до вироку, який набув чинності, доводити справи. По справі Януковича? По справі Януковича, я сподіваюся, що вирок буде. Чи є докази? Ну, якщо нормально, професійно працювали, докази є, тому що вся країна знає, хто такий Янукович. Але дуже важливо, щоб ця справа була доведена до кінця, щоб більше нікому, я наголошую, нікому, хто б не був на посаді, не повадно було вбивати людей, співгромадян своїх. І, до речі, ця справа Януковича повинна бути червоним таким лакмусовим папірцем, в тому числі для нинішнього президента. Саме тому я наполягаю, щоб був прийнятий я автор законопроекту про процедуру імпічменту президента України. Тому що я вважаю, що будь-яка людина, абсолютно правильно, будь-яка людина, котра обіймає президентську посаду, чи Янукович, чи Порошенко, чи Ляшко, чи хто там буде після мене, будь-хто має відповідати за свої дії на посаді президента України. Сьогодні механізму відповідальності нема, і виявляється, для того, щоб особу, котра обіймає президентську посаду, притягнути до відповідальності, треба збирати Майдан. Занадто висока і занадто дорога ціна. Має працювати закон. Мають бути тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Має бути процедура імпічменту президента України, яка дамокловим мечем висітиме у випадку вчинення неправомірних дій.